проєкті Overhaul. І проєкт у нас розвивався там з самого початку, він був дуже маленький, не було реальних користувачів, не було там великого навантаження, але згодом навантаження на сайт збільшилось, на аплікацію. І прийшлось приймати деякі рішення для того, щоб аплікація, власне, витримала усе навантаження, яке зараз відбувається з нею. От, значить, дана презентація буде присвячена якраз одному з рішень, які були прийняті, і які дають певні результати. І, в принципі, на даний момент всі задоволені, що воно так працює. От, тому буде поменше якоїсь теорії, більше практичного використання, як вже зрозуміли, черг. От, якщо будуть виникати які-небудь запитання, будь ласка, перебувайте, немає ніякої проблеми в цьому. Якщо ж хочете дослухати, можете в кінці задати питання. Ну що, будемо починати. Так, короткий список, про що ми будемо говорити. Як ви вже могли здогадатися, якщо ми говоримо про черги і рельсову аплікацію, ми будемо говорити про сайдкік. Сайдкік і його можливості, як він може працювати з чергами, як їх можна налаштувати під наші потреби, як їх можна включати, виключати, розділяти, надавати різні пріоритети. І їм також будемо говорити про використання баз даних у випадку, якщо ми маємо якісь завдання, там, не знаю, по розкладу, які мають виконувати завтра, післязавтра, ну, чи навіть буквально в даний момент, як ми їх можемо синхронізувати одне з одним завдання. Також будемо говорити про різні типи черг, а також один із варіантів, як можна імплементувати таку доволі складну штуку, як черга з погрупованими завданнями. Якщо, можливо, хтось знайомий з амазонівськими сервісами, є такий SQS сервіс, Simple Queue Service, і він має тип черги FIFO, First Input, First Output. Оце буде, ну, якби, реалізація цього самого, цієї самої можливості, але використовуючи Active Record і сайдкік. Отож, починаємо. Для того, щоб ми мали певне уявлення про черги і взагалі для чого нам їх варто використовувати і чому це хорошою практикою виходить, давайте перше внесемо певні якісь терміни чи що. Значить, що таке загалом черга? Черга – це є певна якась послідовність певних завдань, які мають виконуватись в певному порядку. Якщо ми говоримо якраз про ці first input, first output черги, то в нас зберігається хронологічна послідовність, як ми отримали усі завдання в цю чергу, так ми їх будемо виконувати. Але в випадку сайдкіка ми маємо певну конкурентність цих завдань. Тобто, якщо сайдкік має один процес, ну, раниться в одному процесі, який підтримує конкуренції, грубо кажучи, 6, він може 6 завдань конкурентно виконувати. І ніхто не дає гарантії, що перше завдання, яке прийшло, буде виконано самим першим, завершиться виконання самим першим, а останнє, яке прийшло в чергу, шосте, воно буде виконано аж після першого. Тобто вони всі будуть конкурентно, грубо кажучи, так, паралельно виконуватися. От, ну, але конкурентно. Так. Для того, щоб це зрозуміти, якраз можете глянути на цю схемку. У нас є певна черга, з цієї черги вибирається завдання і формують оцей пул на виконання, який буде обробляти сайдкік. Кожне завдання він буде робити, ну, намагатиметься робити паралельно. І, відповідно, так само по мірі виконання виходить черга завершених завдань. От. У цьому підході, власне, що є? Є три такі самі головні моменти. Перше, це що порядок може бути зруйнований за рахунок того, що ми маємо оцей пул конкурентних завдань. Але цей пул конкурентних завдань дає нам інші бенефіти. В першу чергу ми позбуваємося ботлнеку, коли в нас одне завдання якесь стопнулося, ну, воно дуже довго виконується. Ми маємо там пільні воркери, грубо кажучи, які будуть виконувати інші завдання в паралель і не будуть чекати, поки завершиться конкретно кожне завдання. От.
Тобто ми можемо скейлити нашу аплікацію, ну, обробку певних завдань нашої аплікації по мірі того, як ми маємо ресурсів і тому подібне. Так, у випадку, візьмемо так, розглянемо якийсь приземлений приклад, у яких випадках це нам може допомогти. Якщо у нас є, ну так, узагальним якийсь endpoint, у якому створюється щось в нашій базі даних, але створюється не миттєво, а має там мільярд різних умов. Ну, я так буду по крайніх випадках гуляти. От, має дуже багато логіки, можливо, там ще відправляє якісь нотифікації. І це все відбувається в межах одного завдання, в межах одного реквесту. Ми можемо цей реквест спокійно перенести. Ну, зробити для нього окрему джобу, яку ми потім будемо виконувати у воркері, і повертати респонс миттєво. Тобто, якщо хтось відправляє доволі часто на цей endpoint якісь реквести, ми можемо формувати чергу з цих реквестів і бути спокійним, що у нас аплікація завжди буде доступною для кожного через те, що всі наші таски, оці завдання, вони знаходяться в черзі. Ми можемо контролювати розмір, скільки ми завдань можемо одночасно процесити, і таким чином підтримувати доступною аплікацію в будь-який проміжок часу. Також, що воно дає, які додаткові бенефіти дає ця черга? Ми можемо збирати завдання і запроцесити їх в той момент часу, коли у нас система найбільш вільна для виконання завдань. Це буде працювати своєрідним таким не фільтром, скажімо, конденсатором, який збирає завдання і по чуть-чуть їх процесить. Тобто ми нормалізуємо час виконання кожних завдань. У нас не буде такого випадку, як з real-time процесингом, коли ми залежимо від умов, тобто від конкретного таймінгу, коли кожен реквест відбувається в нашу систему. У випадку з чергами ми це можемо розтягнути, там нормалізувати так, щоб буде рівномірно навантажена система весь час. Тобто три такі основні моменти, що я хотів тут відмітити, що воно дає, і ну, якби і плюси, і мінуси, через те, що порушення порядку, це я би більше відніс до мінусу. Але воно також має свій плюс, що ми можемо конкурентно виконувати завдання. От, так, значить. Один з випадків, це кажу, коли в нас є якийсь endpoint, і нам потрібно миттєво повертати респонс з нього про те, що ми прийняли дані, а обробка їх буде відбуватись чуть-чуть згодом. Коли нам не є важливим миттєвий респонс про те, що, скажімо, не миттєвий, а в реальному часі респонс про стан виконання цього завдання, тоді ми можемо звернутися до такої реалізації. Який ще мінус у цьому є? Те, що якщо ми переносимо виконання певного завдання у чергу, нам потрібно якимось чином давати раду валідаціям. Скажімо, якщо ми створюємо щось в базі, воно може бути невалідне, і нам потрібно буде повертати якийсь статус-код. Відразу ми повернули, грубо кажучи, HTTP статус 200, що все, good, request success, все гарно. Але коли ми почали процесити, ми помітили, що якась валідація не виконується, все, нам треба якимось чином все хендлити. Тому додаткові маніпуляції тут можуть бути потрібні, якщо вам важлива оця валідація. Так, перейдемо далі. Значить, говорячи про можливості сайдкіка і рельсів, ну, скажімо, про можливості сайдкіка, можна розділити загалом на три типи виконання усіх завдань, які він може робити. Перший, це усі використовують, це асинхронне виконання, це своєрідний такий мальтитаскінг, де ми просто не чекаємо в основному процесі, що буде в нас от все повністю виконано, а ми дещо закидаємо інший процес, який буде виконувати там певні завдання для того, щоб не стопати основний процес. Основний процес, я маю на увазі якраз от ваш реквест. Ви кинули реквест на сервер, він буде собі миттєво поверне 200-й статус, ну чи там якийсь інший статус. А усе виконання буде собі там в бекграунді процеситись. Ну, це своєрідна імплементація цього мальтитаскінгу.
І тут чому, власне, я казав про рельси? Через те, що ми маємо оцей MRI, і в нас для того, щоб усе чітко, кльово, класно і процеси, ну, зазвичай задають питання там, от, типу, краще давайте будемо використовувати не MRI, а щось інакше, через те, що там мало тисклення нормально підтримується. В прикладі сайдкіка ми маємо окремий процес, він повністю незалежний, і ми можемо давати якісь завдання туди на виконання, на інший процес. І тут розділення двох 100% йде, двох процесів. Тому і в більшості випадків ми маємо якісь маленькі такі завдання, що ми можемо перекидати на інший процес. Тому це така доволі кльова реалізація цього мультитаскінгу. Власне, що далі? Так, миттєвий респонс через те, що основний процес в нас не блокується виконанням якихось завдань, ми перекидаємо їх на окремий процес. Далі, як результат цього всього, ми можемо, як я попередньо казав, що нам потрібно якимось чином там валідації хендлити чи будь-що інше. Результатом процесингу цього всього у нас має бути, ну, у нас щось має бути. Ми якимось чином маємо там чи змінити стан нашої системи, щось створити в базі, або там, не знаю, відправити якийсь сокет, нотифікацію. Тобто треба розуміти, що з основного процесу ми будемо мати один статус, а виконання іншого процесу, іншого завдання в іншому процесі, оце результат цього виконання якимось чином треба хендлити, якийсь робити в кавичках, скажімо, callback. Це тобто він або щось створить в базі, і ми будемо знати про те, що все кльово завершилось, все супер. І щось створилося, або якийсь сокет, як у випадку нашої аплікації, ми доволі часто міняємо UI, в залежності там, ну, коли завдання виконано до кінця, воно робить якусь зміну на UI. От. Ну, тут кажу, головний момент, що треба розуміти, що основний процес поверне вам 200-ту, чи там іншу, 404-ту, чи що, ну, в даному випадку 200-ту, через те, що завдання буде виконувати, значить, треба про успішність сповістити основний процес. От, далі, наступний тип завдань – це такі завдання за розкладом, скажімо. Коли нам потрібно щось виконати завтра, післязавтра, наші аплікації це доволі часто використовують, через те, що у нас є певний погоджений час на виконання певних речей. Припустимо, нам потрібно, якщо у нас шипмент повинен стартанути завтра, ми маємо за 2 години відправити до старту шипмента драйверу певний там унікальний номер, за яким він може отримати доступ до цього шипменту. От, в цьому випадку ми маємо оці заплановані завдання. Що би хотів відмітити, що кльово в цьому випадку робити, якщо у вас такі є юзкейси? Класно робити певні контейнери для цих завдань і створити їх безпосередньо в базі. І якщо в нас завдання відноситься до якогось рекорду в базі, то робити конкретний контейнер також в базі і будувати певний зв'язок між рекордом, до якого відноситься завдання, і контейнером цього завдання, яке містить певні елементи контролю над цим завданням і також статус завдання, скажімо так. Можна теж його там тримати, але ще що дає контейнер? Контейнер дає можливість легко тестувати це завдання, ну, про це я чуть пізніше розкажу, але головний поінт, що для оцих запланованих завдань дуже класно мати певний контейнер під цим поняттям. Я маю на увазі запис в базі, який має певні стани і має записаний job ID, і ми можемо з цим job ID там видаляти завдання, стопати його, переносити, там, ну, одним словом, можемо контролювати якимось чином це заплановане завдання в сайдкіку. І третій тип, який з коробки, в принципі, недоступний, і доволі часто ми використовуємо там Venevagem, і що він дає? Ми можемо, ну, якщо ми використовуємо Venevagem, то ми на крон вішаємо певні завдання, які будуть там з певною періодичністю виконуватися. Ми можемо доставити плагін Sidekick Scheduler і робити це все потужністю самого Sidekick. Коли буде, ну, там, вільний воркер, буде підхоплювати це повторюване завдання і буде його виконувати.
Що ми в даному випадку маємо? Які плюси, які мінуси? У випадку з кроном ми завжди запускаємо новий процес. Запуск нового процесу нашої аплікації займає певні ресурси, певний час. Ну, навіть якщо ви локально стартуєте Rails-C, грубо кажучи, Rails Runner, він майже, ну, він по часу запуску займе майже те саме. Крон, він запускає команду, виконує команду Rails Runner і там якась команда, що він виконує. У випадку з Sidekick Scheduler у нас процес завжди раниться, він є доступним, він запущений, і ми лише даємо йому конкретно на виконання частинку коду рубіжну. Тобто, ну, ми викликаємо якийсь метод якогось класу, тому подібне, але вся система в нас завантажена, і це відбувається дуже швидко. У нас мінімальна затримка між тим, як ми захотіли виконати оце завдання, і між самим стартом виконання цього завдання, коли воно почало виконуватися. Власне, так, я вже згадав, що Sidekick Scheduler, такий гем, дозволяє це робити. Що в цьому випадку ще кльово було би підмітити? Ми можемо цей гем класно інтегрується у UI Sidekick, ми можемо контролювати всі завдання, можемо їх включати, виключати, тобто для дебагу теж є де розвернутися. Далі, давайте переходимо тоді далі. Так, що у нас тут є? Власне, про оці контейнери запланованих завдань. Тут я привів такий шматочок коду. Відразу скажу, що перший раз цей код, придумав його не я, це само собою. У нас на проєкті, наскільки я пам'ятаю, там імплементував з самого початку Ігор Касенчук, там, не знаю, на правах реклами про нього зараз. От. Але давайте просто поговоримо про те, що воно робить і чому, ну, які є плюси в такій реалізації, в такому підході до цих запланованих завдань. Значить, будемо говорити про два класи. Один клас, так, як мені це згорнути? Так, це я не можу згорнути. Окей, в нас є оцей User Deactivator клас, який є, ну, тут я не написав, але грубо кажучи, це є Active Record клас, який належить до іншого Active Record моделі User. Відповідно, там User has many, User або has one User Deactivator, якщо він там створюється. От, загалом оцей клас, він буде мати там атрибут Job ID. Ой, назад. Job ID. Куди ми будемо записувати конкретну джобу, яка заскедувалась у сайдкіку. Тобто ми будемо тримати цей контейнер, навіть ще коли джоба не сталася на виконання, вона існує собі там в Redis Record, і ми знаємо, що він заскедуваний на такий-то час. Ми тримаємо цю job ID у поточному контейнері цієї джоби. Ми можемо спокійно стопати цю джобу через kill, ну, там, через delete оцей метод викликати на scheduled set і мати якийсь там метод буквально на цьому контейнері kill job. І припустимо, коли ми видаляємо цей рекорд, ми можемо так, як before action, before destroy зробити, як callback, kill job. І таким чином, якщо ми повішаємо ще й schedule метод на auto-create, ми будемо мати такий дуже простий контроль. Якщо ми створюємо оцей user deactivator, він автоматично скедулить джобу. Якщо ми його видаляємо, ця джоба вбивається. Тобто такий доволі простий контроль методами навіть Active Record, скажімо так. Якщо ми ці два колбеки зробимо. Далі, у чому великий ще плюс? Плюс у тому, що ми усі перформ-методи тримаємо у цих контейнерах. Ми його можемо легко тестувати, ми тестуємо цей перформ-метод конкретного контейнера. І коли ми глянемо на Worker, в Worker ми просто знаходимо цей контейнер через ID, яке ми передали у цю джобу воркера, і викликаємо perform метод цього самого контейнера. Тобто у нас вся логіка знаходиться в контейнері, а у worker ми передаємо всього лише ID-шку контейнера і викликаємо метод perform. Якщо такому правилу слідувати у всіх випадках, ми будемо мати такий нормальний конвеншн, доволі крутий,
зрозумілий, легко тестувати і контролювати оці завдання доволі легко стає з ним. Можемо в перформ різну логіку там буквально вкладати або викликати якісь інші класи, якщо треба. От, значить, тут чотири основні пункти цього випадку. Що ми робимо? Ми створюємо рекорд в базі оцього контейнера, ми створюємо perform метод, корисний для тестування в цьому контейнері. Далі створюємо метод, який буде робити цей schedule таска. І ми можемо контролювати виконання цього таску через оцей killJob. Тобто, якщо ми видаляємо рекорд, ми можемо спокійно вбивати таск, щоб він не залишався. Доволі часто буває, в нас бували такі випадки, що нам потрібно було, припустимо, перескедулити таск. У такому випадку якраз підхід з Active Record просто дуже кльовий виходить. Через те, що ми можемо вбити попередній деактиватор, активувати новий. Ну, і ми працюємо якби з рекордами в базі, але вони собі там процесяться в бекграунді в той визначений час, в якому вони мають процеситися. Так, тоді переходимо далі. А, так, синхронізація, власне, через базу даних, вона якраз відбувається за рахунок того, що ми знаходимо по ID. Якщо тут поставити навіть find by, ну так, відійдемо трошки від цього, і щось сталося, в нас з Redis, власне, не видалився цей рекорд, але в базі ми його таки видалили, тоді виконання зупиниться. Ну, він просто не виконається через те, що не знайде цей рекорд. Відповідно, таким чином можна побудувати певну синхронізацію через базу даних виконання кожного завдання. Так, ідемо далі. Використання у рельсовій аплікації багатьох черг. Оскільки, мабуть, кожен знає, хто використовував SideKick, в нас з коробки є одна дефолт черга. Ми можемо їх робити стільки, скільки нам хочеться. І вони будуть ну, там, виконуватись так само, в принципі, як і одна, якщо ми нічого не міняємо. От, єдина відмінність, що в першу чергу буде ну, так працює SideKick. В першу чергу виконується, намагається виконатись черга, яка має найбільше завдань. Коли ця черга, ну, якби, кількість завдань заплановано в цій черзі падає, тоді переходить до наступної. Ну і таким чином в пріоритеті з коробки йде черга, яка має найбільше завдань. Що значить, для чого ми взагалі можемо робити цих багато черг? В першу чергу, щоб погрупувати завдання. Якщо у нас, для прикладу, є певні завдання, які тригерять зовнішні сервіси а-ля геокодер. Тобто ми геокодимо якісь дані, їх записуємо, там визначаємо тривалості маршрутів. Ну, у нас такі в аплікації. Ми визначаємо там приблизний час, коли там, цей шипмент буде на тій-то локації і тому подібне. Тобто це все можна обгорнути в певну чергу, яку назвати там геокодинг. Так, якщо у нас є окремо, ну як у рельсах з коробки усі нотифікації, вони теж можна їх процесити в бекграунді. В нас в аплікації, у нас є об'єднані певні нотіфайери, які тригерять 4 типи нотифікацій, і тому ми усе винесли в окрему чергу, notifications, грубо кажучи. Можна і так робити. Тобто по значенню кожного завдання можна їх розділити. І в даному випадку що слід ще сказати? Якщо є певні завдання, які є другорядними і не є, скажімо, першопріоритетними, що я маю на увазі? В нас в аплікації це є сокети, які дають в реальному часі зміну UI-ки у веб-аплікації. От, в нас під них є окрема черга. Для чого я це все говорю? Через те, що ці сокети – це є результат виконання певних там операцій. І всі ці операції можуть займати певну кількість ресурсів. І що ці ресурси ну, доволі великі, ми можемо контролювати поведінку нашої аплікації і, можливо, в деяких випадках у нас таке було, вивільнити певні ресурси системи, якщо ми відключимо цю чергу на виконання.
Тобто це своєрідний контроль. Ми не вбиваємо усі черги. Ми собі можемо відключати деякі, і таким чином, якщо от ми є на межі того, що може витримати наш сервер, ми можемо посунутись в кращу сторону і мати чуть-чуть більше ресурсів і швидший респонс тайм у вебі, якщо ми відключаємо. У нас був конкретний випадок один, коли оце реально дозволило там мати 10 хвилин, грубо кажучи, для того, щоб там розгорнути додатковий інстанс або ну, внести якісь зміни, правки в код, де просідало. Але в той момент просто відключити сокети і усю калькуляцію, яка потрібна була для цих сокетів, і при тому мати доступну систему в інших місцях. Через те, що, як на мою думку, то система, коли вся функціонує, але в ріал-таймі нічого не відбувається, це є найменшою проблемою, яка тільки може бути. А коли вже просідає у всіх місцях і нічого не працює як слід, оце тоді кожен помітить. Так, далі що дозволяє оце групування завдань? Ми можемо збирати конкретні метрики, скільки, яке завдання виконується часу, ну там по чергах, і налаштувати певний автоскейлінг конкретно на певні, скажімо, якщо у нас один воркер займається одним завданням, інший воркер іншим, ми можемо збільшити кількість цих воркерів на перших, які займаються першим завданням, в залежності від того, як черга першого завдання зростає. От. І також що, і певну ясність носить, бо ми якось структуруємо і доволі очевидним методом розподіляємо якби завдання нашої системи по своїх шуфлядах, скажімо так. Так. Далі наступний пункт того, що ми можемо конкретну чергу на конкретну чергу виставити свій пріоритет. У яких випадках це виходить прикольним? Тоді, коли у нас є одна черга, скажімо, з там, дуже коротким часом з завданням, які мають дуже короткий час виконання. І припустимо, у нас є 8 доступних воркерів, так? В нас є одна черга А, яка має дуже короткий час виконання завдань, і там є 50 завдань, так? І в нас є черга Б, яка має довге виконання завдань. І вони, в принципі, нам не, ну, не важливо, щоб вони були виконані от буквально вже. Вони можуть там чекати. І для того, щоб у нас не трапилось такого, що завдання з черги Б зайняли весь пул вільних воркерів, і оті швидкі завдання взагалі не можуть виконатись, бо оці довгі завдання, вони там зайняли чергу. І вони поки не виконаються, воркер не звільниться. А в нас оцих маленьких завдань буде нагромаджуватися викликність. Ми можемо дати їм більший пріоритет, і відповідно вони будуть в першу чергу виконуватись усі, і аж тоді, коли будуть вільні воркери, маю на увазі, коли не буде цих завдань, воркери будуть вільні, воно підхопить ці важкі завдання, які будуть довше виконуватись. Так, але в цьому випадку ми можемо все рівно потім попасти на такий момент, що довгі завдання знову заполонять увесь пул воркерів, і якщо поступлять нові короткі завдання, тоді ми їх все рівно не зможемо запроцесити, поки не завершиться черга. У цьому випадку ми можемо розділити групи по процесах або навіть по серверах. Що це дає? У цьому випадку ми тоді маємо повністю виділений процес або сервер, який буде виконувати конкретно цю чергу. Це дає нам 100% гарантію, що усе буде процеситись так, як ми запланували, нічого не буде чекати і не буде якогось такого фактору, який ми не передбачимо, він може виникнути, може не виникнути. Тут все буде оприділено і буде виконуватися так, як ми хочемо. Але мінусом в цьому є певний час очікування. Якщо в нас оцей процес виконав всі завдання своєї черги, він просто чекає, коли з'явиться нове завдання. А з іншої черги він нічого не буде брати, бо він має чітко свою чергу. І виходить, що якщо є дисбаланс в чергах, то хтось буде, якісь процеси будуть чекати, нічого не будуть робити, а інші будуть перевантажені. Того тут слід теж добре якби определяти, коли що потрібно. По мірі потреби схилятись до того чи іншого варіанту. Так, значить, останній пункт, який я хотів сказати, це якраз оці погрубовані черги.
Тут буде така схемка мінімальна, і щось спробую розказати про це. Значить, загалом проблема, яка у нас виникла. У нас є якби різні джерела оцих повідомлень вчерок, скажімо так. Різні джерела відправляють в різний проміжок часу свої повідомлення вчера. Оскільки ми знаємо, що сайдкік не процесить цю чергу послідовно, хіба що якщо ви візьмете і виставите concurrency 1, тоді він буде по черзі кожне завдання процесити. Але в цьому випадку ви втрачаєте увесь плюс того, що паралельно буде щось виконуватись. Ви будете мати лише одну таску, яку можете одночасно виконувати. Так, тобто у нас приходять різні повідомлення в чергу, і ця черга містить повідомлення, які відносяться до різних груп. І головне завдання, яке потрібно зробити, це не порушувати порядок в межах кожної групи. Тобто, якщо в нас прийшло три завдання, які відносяться до групи А, одне завдання до групи Б і два завдання до групи С, нам потрібно виконати кожне з завдань групи А послідовно, одне за одним, не паралельно. Але ми можемо виконувати завдання інших груп в паралель. Тобто ми можемо спокійно виконувати, ну, оскільки в нас є три групи у цих завданнях, то ми будемо запускати три завдання на кожного ворка. Так, хай буде так. От, власне, загалом, якщо до термінології якоїсь вдаватись, то якщо ми ще раз глянемо на амазонівський сервіс SQS, Simple Queue Service з FIFO чергами і з Message Group ID, то це є от класична їхня задача. Єдине, що в нашому випадку, я потім поясню, чому ми не змогли цим скористуватись і придумали свій варіант рішення цієї проблеми. Власне, так, у нас є певні групи повідомлень в черзі. Получається так, це вже не є черга, через те, що у черзі усе має, ну, якби процеситись по порядку. Один виходить, один заходить, один виходить, один заходить, або там 5 виходить з черги, там певна кількість заходить. Але оці 5, вони би мали процеситись по порядку, якщо нам важливий їхній порядок. В даному випадку нам був дуже важливий їхній порядок в межах кожної групи, через те, що в нашій системі усе базується на таймстемпах. І хто прийшов пізніше, він має бути і виконаний пізніше, після того, як виконаний той, хто попередній. І якщо ми не встигаємо виконати попереднього, ми не можемо стартувати обробку наступного повідомлення, через те, що порушиться хронологія цих всіх подій, які відбувалися з шипментом. Власне, як ми підійшли до цього, до реалізації, як до вирішення цієї проблеми і реалізації нашого методу вирішення цієї проблеми. От, є загальна черга, куди ми усе збираємо. Ми маємо певний ідентифікатор групи на кожному повідомленні. Існує певний клас, хендлер, чи як його назвати, сервіс, який бере з певною періодичністю і заглядає в цю чергу, чи там з'явилося щось нове. Коли він знаходить, що там є певна кількість меседжів, скажімо, періодичність раз в 5 секунд, він заглядає в чергу, дивиться, що є нові повідомлення. Як в даному випадку зображено, три для групи А, одне завдання для групи Б і два для групи С. Цей клас, цей хендлер групує їх і створює якби потік, якби одне завдання, яке містить три підзавдання. Для воркера 1, ух ти, я тут навіть, йомай, це воркер 2, мабуть, це воркер 3. Одне завдання з одним підзавданням для воркера 2 і одне завдання з двома підзавданнями для воркера 3. В даному випадку майже все враховано, крім одного. Якщо нам приходить щось нове в чергу, і в нас не завершило виконання попереднє завдання, ми завжди маємо це контролювати. Якщо в нас воно ще процеситься, ми, значить, не беремо це завдання, наступні завдання в обробку через те, що порушимо чергу. От,
Тобто у нас оцей handler клас, він робить дві речі. Перше, він провіряє, чи є щось нове в черзі, і провіряє, що відбувається зараз по воркерах. В даному випадку якраз теж класно робити якийсь контейнер і там швидко собі. Ну, якщо є бажання, можна і, звісно, в Redis шукати там рекорд. Можна і в базі якимось чином навіть міняти там стан. Чи воно пішло на виконання, чи воно не пішло на виконання це завдання, логувати якимось чином, там дебажити і тому подібне. От, головне, що я хочу донести, цей клас він робить дві дії: перше, провіряє, чи щось є в черзі, друге, провіряє, що виконується зараз, і чи ми можемо з черги витягувати завдання, от те завдання, яке зараз знаходиться в черзі, чи ми можемо його брати в обробку, чи ні. Якщо ми можемо брати, ми за таким самим алгоритмом працюємо далі. Якщо не можемо, ми чекаємо наступного циклу. Під час наступного циклу робимо ту саму перевірку. І виконуємо або не виконуємо. От, так, власне, напевно, все. Можу хіба що додати одне глобальне, якби таке, інформацію, чи як сказати, в якому випадку ми це використали у ці якраз черги. Так, як я казав, що кожен шипмент він може мати різні джерела. Геоданих, там температурних даних, ще там чогось. Всі ці джерела, ну якби є чотири типи джерел у нас. І з кожного з них, для прикладу, візьмемо мобільний телефон, може бути офлайн мод і може збиратись велика кількість оцих івентів, які відбуваються. Потім вони в один момент привалять, і вони навантажать систему максимально в той момент, якщо ми будемо чекати миттєвого респонсу. В даному випадку ми їх всі поскладали і ми їх будемо процесити. Ми контролюємо розмір цієї черги, скільки паралельно може виконувати з чого, і взагалі всі метрики натравлені конкретно на кожну чергу. Ми контролюємо ресурси воркера кожного. З цим підходом кажу, дуже легко отримати дуже потужний контроль над тим, що відбувається. Через те, що real-time процесінг він здебільшого впирається в що? В потужність ресурсів вашої системи. В даному випадку можна навіть мати менше ресурсів. Але за рахунок цієї нормалізації виконання завантажити просто систему, весь час мати її завантаженою, а не в один момент забагато, а в другий момент замало. От, це є, ну, якби перша фішка черг, що вони дозволяють зробити. Так, ну.